Не розводити відкриті багаття в лісі та не спалювати суху траву. Рятувальники Вінниччини вкотре закликають громадян бути відповідальними на природі. Бійці ДСНС спільно з лісівниками влаштували профілактичний рейд у лісосмугах. До потулян вкотре довели інформацію, що весняно-літній пожежонебезпечний період у розпалі. Трав'яна підстилка в насадженнях є дуже сухою, тому найменша іскра може спричинити лихо. Під час об'їзду лісових угідь громадянам роздавали пам'ятки із вимогами правил пожежної безпеки. Подібні планові рейди на території Липовецького району проводять щотижня. Дана профілактична робота триватиме і надалі. Провели спільні рейдові перевірки з метою недопущення виникнення пожежі в лісових масивах. Під час проведення даного заходу було громадянам вказано на порушення, які ми бачили. Також надано методичні рекомендації для того, щоб уникнути виникнення пожежі. Роздано листівки на протипожежну тематику. Граніт